Сторо Апеляційний суд Чернігівської області, суддя Лукашевич, особа, яка притягнута до адміністративної відповідальності Кравченка, його захисника, адвоката Фрицька, розглянув апеляційну скаргу Кравченка на постанову Кривоцького міського суду Чернігівської області 8 лютого 2018 року постанову. Цією постановою Кравченко Олексій Сергійович 4 грудня 1984 року народження, уроджених в місті Ічня, Чернігівської області, за що освітою працюючи охоронником на фірмі «Вітязь» в місті Києва, міста Києва, жителя Сенте Параківка, Чнянського району Чернігівської області, вулиця Дідова, 24, одружений, який має малолітню дитину, притягнутий до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 85 Кодексу України про адмінправопорушення з накладенням стягнення штрафу у розмірі 120 неоподаткованих доходів громадян, що становить 2040 гривень з конфіскацією мисливської зброї. АКСНП ООС 762 КРГ-8921, дозвіл номер 4742, виданий 6 лютого 2015 року, та ФАБАРМ номер 702-188-6-804-32-62 та ТОСБМ номер 57-657, дозвіл номер 93, виданий 17 квітня 2016 року, яка належить Кравченку Олексію Сергійовичу. Стягнуто з Кравченка суму судового збору у розмірі 352 гривні 40 копійок. Як постанова суд 20 квітня 2017 року, період часу до 11 годин до 14 години 30 хвилин на території мисливських угідь товариства МРП Ічня, що знаходяться на території Рожнівської сільської ради Чнянського району Чернігівської області, було здійснено незаконне полювання, під час якого було убито двох тварин, бидло, самця та самки. В ході досудового розслідування було встановлено, що дане правопорушення вчинив Кравченко, чим порушив частини 1-3 статті 20 закону України про мисливське господарство. В апеляційній скарзі Кравченко просить постанову суду скасувати та закрити провадження у справі на підставі статей 38 247 Кодексу України про адмінправопорушення, мотивуючи тим, що він не вчиняв правопорушення 20 квітня 2017 року період часу з 11 до 14.30 перебував на кладовій чи прибирав могилу, готуючись до пленарного понеділка. Вказує на те, що протокол про адміністративне правопорушення був складений без його участі та участі його захисника, незважаючи на його клопотання, поважні з причин неможливості прибуття для складання протоколу. На думку апелянта, після прийняття справи до розгляду Чнянським районним судом було безпідставно змінена присутність, а справа направлена на розгляд Кривоцького міського суду, який його належним чином не повідомив про частинність проведення судового засідання, так само, як він не знав про зміну підсудності. За правилами статті 276 Кодексу України про адмінправопорушення, справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення. Незаконна зміна підсудності та неповідомлення його про частинність судового розгляду призвело до істотного порушення процесуальних норм Кодексу України про адмінправопорушення та неправомірного ухваленого рішення суду. З 7 лютого 2018 року по 10 лютого 2018 року він перебував на лікарняному та був позбавлений можливості надати доказ своєї непричетності до вчинення правопорушення. Кримінальне провадження було закрите слідчим 26 грудня 2017 року, тоді як адміністративне стягнення на нього накладено більше ніж через місяць з дня винесення постанови в кримінальному провадженні. Визнаючи його винним та накладаючи стягнення, суд не мав підстав для конфіскації всієї мисливської зброї, що за ним зареєстрована, адже частина 2 статті 85 Кодексу України про адмінправопорушення передбачена конфіскація виключно знаряд та засобів вчинення правопорушення, які є приватною власністю порушника. Під час апеляційного перегляду Кравченко підтримав доводи апеляційної скарги, пояснюючи, що немає жодного відношення до незаконного полювання на лосів, що кримінальне провадження було штучно створене його сусідом Цинковським, який грубо порушує правила полювання, та на його критику та зауваження вирішив помститися. 20 квітня 2016 року він зранку побував на ринку, потім з дружиною поїхав на кладовище, де прибирали могили. У нього вилучили усю зброю з сейфу без будь-якого рішення судді. Один карабін та дві рушниці, одна з яких непридатна для стрільби, залишилася йому спадок від діда, він отримав дозвіл на переобладнання її під макет. Місто Пролуки на судове засідання не викликали, про рішення суду дізнався, коли отримав копію постанови. Заслуговавши особу, яка притягнута до адміністративної відповідальності, його захисника, який підтримав доводи апеляційної скарги про скасування рішення суду, через істотні порушення вимог закону та неправильність висновків суду, дослідивши матеріали справи та перевіривши доводи апеляційної скарги, суд вважає, що апеляційна скарга підлягає задоволенню. Стаття 247 Кодексу України про адмінправопорушення містить вичерпний перелік обставин, що включають провадження справи про адміністративне правопорушення. Цінно з пунктом 7 названо норми закону. Провадження справи про адміністративне правопорушення не може бути розпочати. Розпочати підлягає закриттю, якщо на момент розгляду справи закінчилися строки, передбачені статтею 38 Кодексу України про адмінправопорушення.
Як вбачається з матеріалів справи на аркуші 8.18, є постанова старшого слідчого СВ Ічнянського ОП Перелуцького відділу поліції ГУНП в Чернігівській області Біланаві 9 січня 2017 року про закриття кримінального провадження внесено до ЄРДР за номер 120, 172, 701, 240, 192 від 20.04.2017 року за ознаками злочину, передбачено частиною 2 статті 248 Кодексу Кримінального кодексу України за відсутністю складу злочину через відсутність істотної шкоди. 26.12.2017 року цим же слідчим була винесена постанова по тому самому кримінальному провадженню про закриття кримінального провадження за відсутністю складу злочину через відсутність істотної шкоди, яка є обов'язковою складовою об'єктивної сторони злочину, передбачено частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України. Постанова слідчого від 9 січня 2017 року відмінна від його ж постанови, датованої 26.12.2017 року, двома абзацами. На аркуші 9 постанови наявний запис, що пояснення Кравченка, Цокура та Цокура не відповідають дійсності, і передостанній абзац, де вказано, що постанова слідчого 26.12.2017 року була скасована процесуальним керівником 2 січня 2018 року через недоліки вступної та резолютивної частини. Рішення процесуального керівника про скасування постанови слідчого від 26.12.2017 року про закриття кримінального провадження в матеріалах справи відсутнє. В той час, як 27 грудня 2017 року Ічнянський районний суд розглядав клопотання Кравченка про скасування арешту майна через наявність постанови слідчого від 26.12.2017 року про закриття кримінального провадження, одночасно з прийняттям якої втрачають силу і заходи забезпечення кримінального провадження. Ухвала слідчого судді від 27.12.2017 року на аркуші справи 143. Відповідно до частини 4 статті 38 Кодексу України про адмінправопорушення в разі закриття кримінального провадження, але за наявності ознак адміністративного правопорушення, адміністративне стягнення може бути накладене не пізніше, ніж через місяць з дня прийняття рішення про закриття кримінального провадження. По даній справі, відлік часу накладення адміністративного стягнення повинен відбуватись 26 грудня 2017 року, коли слідчий вперше прийняв рішення про закриття кримінального провадження за відсутністю складу злочину. Повторна постанова про закриття кримінального провадження, яка повністю дублює попередню відсутність постанови процесуального керівника про скасування постанови слідчого, розцінюється як намір штучно продовжити строки накладення адміністративного стягнення. На час ухвалення рішення місцевим судом 8 лютого 2018 року, ще 26 січня 2018 року, закінчиться місячний строк накладення адміністративного стягнення. Положення частини 2 статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення дозволяє судовий розгляд у відсутність особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, якщо є дані про її своєчасне сповіщення, про день і час, а також місце проведення розгляду справи, якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду. В матеріалі справи вбачається, що Кравченко та його захисник Фесик про час та місце судового розгляду 6 лютого 2018 року о 12 годині повідомляли секретарем судового засідання за номерами мобільних телефонів, якими останні користуються, що не може розцінюватися як належне повідомлення. Положення статті 277 зі значком 2 Кодексу України про адмінправопорушення вимагає вручення такого повідомлення не пізніше, як за 3 доби до дня розгляду справи. З 12 години 6 лютого до 10 години 20 хвилин 8 лютого 3 днів не минуло. З постанови про закриття кримінального провадження не вбачається, що незаконним полюванням на лосів займався Кравченко. Підозра вчинені злочини йому не пред'являли. Встановлення факту незаконного полювання на лосів не тотожне доведенню цю винуватості особи в такому полюванні. Висновки балістичної експертизи номер 615 від 13.05.2017 року вказують на те, що куля вилучена з тіла забитого лосі кулею зі стальним сердечником проміжного патрона калібру 7,62 мм і могла бути стріляна з мисливського карабіна АКСМ МП калібру 7,62 номер КІР 8921. Доводить лише те, що тварину було здійснено постріл саме з аналогічної зброї. Розгляд справи відсутність особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, без своєчасного їх повідомлення про денний час розгляду справи, відсутність доказів в матеріалах закритого кримінального провадження про причетність Кравченка до незаконного полювання на лосів, наявність підстав, що включають провадження у справі, рішення суду підлягає скасуванню провадження по справі закритю через закінчення строків накладення адміністративного стягнення. Враховуючи наведені та керуючи статтями 245, 247, пунктом 7, 280, 294 Кодексу України про адміністративні правопорушення, суд постановив апеляційну скаргу
Кравченка задовольнити постанову Прилуцького міського суду Чернігівської області від 8 лютого 2018 року щодо Кравченка Олексія Сергійовича про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 75 Кодексу України про адмінпорушення, скасувати провадження справи закрите в зв'язку з закінченням строків давності накладення адміністративного стягнення, передбачених частиною 4 статті 38 Кодексу України про адмінпорушення мисливську зброю, яку я перераховувала на початку, АК СМП О-762, кірку 8921, дозвіл номер 4742, виданий 6 лютого 2015 року, а також ФАБАРМ та ТОСБМ номер 57657, дозвіл номер 93, виданий 17 квітня 2016 року, повернути за належністю Кравченку Олексію Сергійовичу. Постанова остаточного скарження не підлягає. Кравченко, вам рішення суду зрозуміло? Зрозуміло.